Кастельванія. Ця гра має доволі довгу історію і, як наслідок, багатий всесвіт. У порівнянні з іншою старою японською франшизою Resident Evil, серія Кастельванія починала як незатійливий платформер. Перша гра серії Demon Castle Dracula вийшла в 1987 році, коли автор цього огляду ще й не народився. В основу сюжету усіх ігор ліг роман Брема Стокера «Дракула», а в якості зав'язок виступала споконвічна боротьба графа Дракули та клана Бельмонтів. Зараз серія включає близько 21 гри, де головними героями виступають борці з вампірами клану Бельмонтів із різних часових епох. Castlevania Lords of Shadow – це не просто перезапуск серії, котрий змінив головного героя, тепер це Гебріель Бельмонт, а також геймплей на механіку слешера. Нова частина Castlevania – це переосмислення, так би мовити, нова частина у відомому всесвіті. Хронологічно історія Гебріеля розпочинається у 1047 році, за 26 років до подій, які описувались в Mirror of Fate, першій хронології подій частині, що по суті робить її перед історією всієї оригінальної франшизи. You will die for your blasphemy. Before the end, you will bow down to me! Гра розпочинається з того, що наш протагоніст, член Братства Світла, направляється до Озера Забуття, або ж в оригіналі Lake of Oblivion, де йому являється дух його мертвої дружини Мері, і розповідає, що врятувати світ зможе сила лордів пітьми, і Гебріелю потрібно її здобути. Далі на шляху героя зустрічається ще один член Братства – Зобек, від якого ми дізнаємось, що така легенда і справді існує. Згідно неї, обраний воїн зможе подолати лордів пітьми, заволодіти їхньою силою та звільнити світ від зла. І якщо цим воїном стане Гебріель, то в нього буде достатньо сил, щоб навіть повернути свою дружину до життя. Тепер Бельмонт має ціль, перед якою ніщо не зможе його зупинити. З цього моменту, який до слова уже охоплює добрячий проміжок часу, розпочинається наша подорож у пошуках таємничих сил, що допоможуть повернути мертву дружину антагоніста із Лімбо. Продюсував перезапуск японський митець Хідео Кодзіма – людина, що знає свою справу. Згідно тенденції, Хідео створює геніальні сюжети, якщо сам безпосередньо бере участь у розробці і приймає усі рішення. Тому історію лордів важко назвати унікальною, однак почерк Кодзіми присутній. А кінцівка так взагалі змусить вас відкрити рота і ще кілька хвилин мовчки залипнути в монітор, намагаючись осмислити те, що ви побачили. Стосовно геймплею, варто лише зазначити, що ідеї з перших частин Кастельванії черпав сам Devil May Cry – приклад для наслідування усіх сучасних слешерів. Коли нова частина змінила амплуа та представила нову геймплейну механіку, почалися прокльони. Багато геймерів невдоволено дорікали. Мовляв, вона недостатньо глибока та копіює ідеї God of War. Мало хто задумувався над тим, що головна зброя Гебріеля, хрест з ланцюгом, ніяким чином не копіює фірмових мечів бога війни, а є відсиланням до батуга, котрим перший Бельмонт вбивав вампірів у грі 87-го року. Щоб не кривити душею, геймплейна механіка реалізована цікаво, та не на тому рівні, який пропонували інші ігри на той час. Консолі переповнені слешерами, тому й конкуренція там відповідна. Однак зовсім по-іншому можна віднестись до ПК-порту. Аналогічна ситуація була свого часу з Darksiders. На консолях гра не завоювала великої популярності, однак зовсім інші пироги були для ПК-гравців. Варто зауважити, що у випадку Кастельванії порт затримався майже на 3 роки. The mask is a powerful device. Can it really bring the dead back? При запуску гри геймплей важко назвати застарілим, проте певні недоліки старих часів так ніхто й не виправив. Гравець має вибір – або заучувати хитрі комбінації та комбо, аби вбивати всіх ворогів стильно для задоволення власного его, або просто молотити кнопку X на геймпаді та вчасно відвертатись від атак. Прес X to win працює на ура, як і раніше. Квіктайм-івенти в Кастельванії геніальні за своєю простотою.
Це не прорив у самій механіці, не унікальна подача. Та є одна особливість, яка приносить задоволення від цього процесу. У відповідний момент, коли добиваєш ворога, потрібно натиснути довільну клавішу. І від вибору останньої залежить подальша анімація розправи. При такому квіктайм-івенті, щоб розпізнати потрібну кнопку, розробники змушують гравця використовувати периферійний зір, щоб той в повній мірі насолодився епічністю заскриптованих роликів. Як властиво слешерам, окрім розрубування різної нечисті, час від часу прийдеться напрягти мізки, розгадувати загадки, вбивати босів та прокачувати свої вміння. Коли говорити про тривалість гри, то вам знадобиться дуже багато вільного часу, щоб дізнатись, чим закінчилась історія, і в рази більше, щоб виконати усі додаткові умови проходження та заспокоїти перфекціоніста в собі. Нові вміння, удари та механіки з'являються протягом усієї гри і не дадуть засумувати. Згодом Гебріель набуває і магічної сили на кшталт тої, яку ми нещодавно бачили у перезапуску Devil May Cry. Ідея схожа, однак реалізація різна. У Кастелванії червона магія, якщо можна її так назвати, робить удари героя сильнішими, а при виконанні певних комбінацій – унікальними і видовищними. Блакитна магія додає протагоністу здоров'я при кожному влучному попаданню у ворога. Магію можна чергувати під час бою, і вона вдало вписується у геймплей. Боси у грі – це завжди виклик. Щоб накопати боса, потрібно зрозуміти, з чого почати, підібрати стиль бою, знайти вразливі місця і вже після кількох рестартів намагатися вибити з нього лайна. У грі присутні швидкі, повільні, дрібні та гігантські супротивники. Останні нагадують титанів із Shadow of the Colossus, по яких прийдеться підніматися, аби вбити. I am told that you are looking for me, warrior. That you seek to obtain the power of my other half. Mercury Steam довго над режимами складності не думали. Пересунули кілька повзунків і змінили базові характеристики для кожного з рівнів. Чим складніший рівень, тим менше ушкоджень наносить Гебріель і тим більше ворогів. Проходячи гру на складності Night, на босів ви можете потратити до години часу. Однак тут спрацьовує ефект Dark Souls. Це не дратує, а стимулює пробувати ще і ще, щоб здобути бажану перемогу. Що розчарувало, так це лицева анімація героя. Точніше, її відсутність. В моменти, коли йому являється його дружина, бракує драматизму, а самі сцени виглядають пластиковими. Немає ні найменшого відчуття співпереживання. Щодо звукового супроводу, то у процесі гри все гармонійно вписується. Музика вдало підкреслює все, що відбувається на екрані. Натомість по проходженню важко згадати якусь композицію, нічого не закарбувалося у пам'яті. Голоси героїв підібрані дуже вдало, а ще краще втілені у самій грі. На початку кожної місії у процесі завантаження оповідач розповідає про те, що вже трапилось і що нас може чекати попереду. Голос настільки атмосферний, що слухаєш його щоразу до кінця, незалежно від того, чи завантажився рівень. А шикарний британський акцент пояснюється тим, що запис проходив у Лондоні. Графіка, здається, мало чим змінилась з того часу. Хоч гра тепер підтримує 60 FPS та монітори великої роздільної здатності. Деякі текстури підтягнули, інші залишили на тому ж консольному рівні зі всіма випливаючими з цього наслідками. Камера завжди поводиться зручно, окрім моментів, коли потрібно прогулятися рівнем, аби розгадати чергову загадку чи відшукати якийсь предмет. В певні моменти камера вибирає просто неймовірно красивий ракурс і перестаєш помічати певні текстури із низькою роздільною здатністю. Стилістика рівнів міняється часто. Снігові пейзажі змінюються зеленими лісами, сірими пустелями та неймовірними готичними спорудами. Відчуття одноманітності у вас не виникне. Це гарантовано. Коли говорити про коридорність, то рівні нагадують дерево. Локації наче й замкнуті, проте завжди дається можливість опинитись в необхідному місці кількома різними шляхами. Якщо ви ніколи не знайомились зі всесвітом Кастелванії, це чудовий шанс виправити ситуацію. Тим паче, що на підході уже сиквел ремейку. Будьте обережні, дебютний трейлер містить у собі частковий спойлер кінцівки Lords of Shadow. А тепер підсумуємо. Не варто очікувати, що Кастелванія – це ігровий феномен, який потрібно пограти абсолютно всім.
Це просто хороший продукт, який перш за все цікаво грати, та про який ви залюбки розповідатимете друзям. І обов'язково дочекайтесь кінця титрів, аби подивитися, що нам приготував Кодзіма-сан. Приємної гри!